7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за минулу добу три ворожі атаки, одна з яких із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Поблизу Авдіївки противник обстріляв українські позиції з автоматичних станкових гранатометів. Неподалік Зайцевого атакував із ручних протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. А біля Гранітного застосував міномети 120-го калібру. Наші захисники дали відсіч, втрат серед армійців немає. Життя 538 українців забрав напередодні коронавірус. Це найвищий показник за весь час пандемії. Нових інфікувань понад 15,5 тисяч, одужало вдвічі менше. Найгірша ситуація в Одеській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Львівській областях. Водночас минулої доби майже 200 тисяч українців щепилися. Загалом від початку кампанії повністю вакциновано 6,5 мільйонів людей. У лідерах із вакцинації червоні області. Локдаун змусив людей шикуватися в черги до пунктів щеплення. Через це доводиться в авральному порядку відкривати додаткові центри, а час їхньої роботи подовжувати. А в лікарнях бракує ліжок і щодня потрібно все більше кисню для важких пацієнтів. Херсоном постійно курсують швидкі. У місті готуються відкривати додатково мобільний ковідний шпиталь. Та не лише нестача місць непокоїть медиків, у лікарнях може просто не вистачити кисню. Ще пару тижнів тому області потрібно було приблизно 3 тонни кисню, а нині щонайменше 11. Безпосередньо, скажімо так, домовляючись із постачальниками кисню, ну, які його виробляють. От, створили невеликий склад в місті Херсоні, куди ми цей кисень привозимо і безпосередньо можемо вже розвозити по лікарнях. За рахунок цього ми тримаємо там баланс. На сьогодні в лікарнях області майже 1500 пацієнтів із ковідом. По районах ліжка заповнені на 70%, а от в самому Херсоні вільних місць майже немає. Наша лікарня розрахована на 335 ліжок. І сьогодні всі майже задіяні під ковідний центр. У нас розрахункова була потреба лікарні без ковіда 6 реанімаційних ліжок. Сьогодні у нас вже їх 20. Не вистачає співробітників, вистачає апаратів. Медики констатують, усі тяжкі пацієнти не мають протиковідного щеплення. У відділеннях інтенсивної терапії, у відділеннях реанімації, на апаратах штучної вентиляції немає ні єдиного пацієнта, який був вакцинований. Про це в один голос твердять і запорізькі медики. Та варто було лише оголосити червону зону, у пунктах вакцинації не проштовхнутися. За кількістю вакцинованих Запорізька область на 19-му місці в Україні. Тож медики і чиновники вирішили підняти планку до 11 тисяч щеплень на тиждень. Крім 6 вже наявних пунктів вакцинації в Запоріжжі відкрилися ще 3. Міністр охорони здоров'я нагадав, уже цього тижня всі міжобласні перевезення будуть доступними лише для вакцинованих або за наявності ПЛР-тесту. А ще планують доповнити список професій, для яких протиковідне щеплення буде обов'язковим. І цей перелік розширюється, зокрема, на об'єкти критичної інфраструктури, важливі для економіки нашої країни, і розширюється на державні установи, підприємства, організації, а також на соціальних працівників, які доглядають в першу чергу за людьми похилого віку. Аби підтримати медиків, очільник Міністерства охорони здоров'я пообіцяв збільшення зарплатні. Вже наступного року базову ставку для медсестер обіцяють підвищити до 13,5 тисяч гривень, лікарям – до 20. Артем Антоненко, телеканал «Інтер». У світі напередодні зафіксували понад 400 тисяч нових заражень ковідом. Майже 7 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Велика Британія і Росія. В Ізраїлі виявили новий штам коронавірусу, який може бути небезпечнішим за дельту. Інфікований 11-річний хлопчик, який прилетів з Молдови. Його ізолювали. Водночас Болгарія відзавтра вимагатиме так звані «зелені посвідки» для охочих відвідати закриті громадські місця, як то кафе та торговельні центри. А на Кубі, навпаки, послаблюють обмеження, скасовують карантин і ковід-тестування для туристів. Відпочивальників чекають із 7 листопада.
Через пандемію погіршилася ситуація з правами людей, заявили у міжнародній правозахисній організації Amnesty International. Зокрема, соціальні мережі були цензуровані, а деякі ЗМІ закриті. Через це не всі люди можуть отримати важливу інформацію, зокрема, про захист від ковіду. Правозахисники наголосили, під час пандемії низка країн, серед яких Росія, під виглядом боротьби з поширенням ковіду, ухвалили репресивні закони, які обмежують право на свободу висловлення думки. Президент Володимир Зеленський зустрівся з міністром оборони США Ллойдом Остіном, який перебуває в Києві з робочим візитом. Говорили про поглиблення співпраці у сфері безпеки і оборони. Цих домовленостей, я нагадаю, було досягнуто під час візиту українського президента в Америку. Щодо ситуації на сході України і в акваторіях Чорного та Азовського морів, Ллойд Остін запевнив Зеленського в рішучій підтримці України з боку Штатів. Український президент своєю чергою подякував за допомогу. Ми отримали ту військову допомогу на 60 мільйонів, про яку під час мого візиту говорив президент. І ще раз повторю, що Сполучені Штати Америки сьогодні для України в цей небезпечний момент і в момент конфлікту на сході України є безпековим партнером номер один. У Латвії на східному кордоні ще на 3 місяці продовжили режим надзвичайної ситуації через ситуацію з напливом мігрантів з Білорусі. В уряді повідомили, із 10 серпня завдяки посиленим заходам безпеки латвійські прикордонники запобігли спробі незаконно перетнути кордон майже 2000 нелегалів. А в уряді сусідньої Литви вийшли з пропозицією запровадити санкції проти авіакомпаній, які доправляють до Мінська мігрантів із третіх країн. Нові випробування балістичної ракети підводного пуску відбулися в Північній Кореї. Запуск провели з акваторії поблизу східного порту Сінпо в Японське море. І вже є реакція світу. У США закликали КНДР утриматися від будь-яких дій з подальшої дестабілізації. За ініціативою Вашингтона та Лондона, пуски Пхеньяна обговорять на закритому засіданні Ради безпеки ООН. Десятки тисяч євро за один гриб. На Буковині місцевий житель вирощує дорогий делікатес – трюфелі. Першого врожаю чоловік чекав десяток років. Як йому це все ж таки вдалося добитися цього результату, розпитували наші кореспонденти. 12 років тому Михайло Козьма вирішив вирощувати трюфелі. Закупив посадковий матеріал і вирушив у ліс саджати гриби. Та врожаю довелося чекати майже 10 років. Його любимі місця – бук, дуб, граб, горішник, фундук, ліщина. Знаючи, де ви посадили трюфель під землею, грибники збирають білі гриби, опеньки, а трюфеля не бачать. Знаєте тільки ви, тому що він під землею. Росте делікатес на глибині близько 20 сантиметрів. Ми разом із Михайлом вирушаємо до лісу, що неподалік від його будинку, на пошуки. І ось він помічає знайоме горіхове дерево. Прогортаємо листя і викупуємо. Так, руками прямо. Руками, от бачите. Витягуємо. Щось, трюфель. Нам пощастило знайти великий білий трюфель. Він має безліч корисних властивостей, а до того ж його називають чи не найсильнішим у природі афродизіаком. Такий трюфель може коштувати на біржі Франції від 30 до 70 тисяч євро. Великани. Малі, вони, звичайно, коштують 4 тисячі євро, 2, 10, 12. Михайло розповідає, що після невдалих спроб отримати врожай уже думав облишити цю справу. Та одного разу із дружиною випадково таки натрапили на трюфель. Йшли по гриби. Це буковий і дубовий ліс. Навіть не могла уявити, що це може бути трюфель у нашій місцевості, на Буковині. У нас це ж не Франція, не Італія. Після того пан Михайло перетворив сімейну кухню на лабораторію, пригадує дружина. Міцелій дозріває, бачите, у таких бутлях, в мішках. Благородна біла плесінь закладена, бачите. Далі ми зберігаємо його в холодильнику. Свіжий трюфель можна зберігати майже місяць. Можна гриб і заморожувати. Єдине, що Михайло тримає в таємниці, навіть від родичів, так це технологію вирощування. Не можна заходити, вікна, двері не можна відчиняти, температура має бути однакова, все кварцоване, все запаковане.
Запах трюфеля передати словами неможливо. Це суміш аромату горіхів і білих грибів. Але найголовніше, цей делікатес росте просто у нас під ногами. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область.